Вже з 1 вересня ціни на пальне піднімуться. Такий прогноз дають фінансові експерти. У липні парламент прийняв законопроєкт про підвищення акцизного податку на пальне, який набуде чинності вже за тиждень. Так, на початку вересня за літр бензину і дизеля додадуть у середньому по 1 гривні, а за автогаз – 3. А отже, ціна за бензин підніметься до 59 гривень, дизель – 55. А газ буде коштувати 30 гривень. Вінницькі водії розповіли, як на них відіб'ється підняття ціни на паливо. Враження обурливе, тому що це впливає на сімейний бюджет дуже сильно. Тому потрібно менше їздити на автомобілі і більше гуляти. Тому що в даний момент піднімаються ціни абсолютно на все. Від того, що воно піднімається окремо на паливо, ну якби немає суттєвої різниці. Це очікувалось, тому що піднялися ціни абсолютно на все. На освітлення, на продукти всі, тому піднімається завжди і вже протягом, якщо не помиляюся, року, акциз піднімається кожного місяця на від 5 до 15%. Просто ми цього не помічаємо. Це в цей раз просто буде більше підвищення, ніж на 5%. Ми звернули на це суттєву увагу. А так він піднімається абсолютно кожного місяця. Я на електромобілі, мені все одно. Я давно відійшов від палива, тобто в ногу з часом. Все нормально. 30 років я вже як вожу автомобіль, але на сьогоднішній день я ним не користуюся. Тому що, по-перше, паливо, і, по-друге, в мене така робота, творча робота, що я цілими днями творю або ж займаюся волонтерською діяльністю, або автомобіль повинен працювати і їздити. Вже на 2 гривні газ подорожчав, тому що я їжу на газу і на бензині, і вже подорожчав. Це нас підготовлює так плавнесенько, що буде з 1 вересня, але вони вже підняли на півтори гривні, а так потихеньку вони піднімуть ще. І це зрозуміло. Я категорично проти. Починаючи в того, щоб доставка навіть так самих продуктів харчування, чи навіть обробити ту землю, це вже ціна вже піде вверх повністю на все. Звісно, реакція буде негативна. Ну, як це так? Дехто отримує пенсію мізерну, а навіть той, хто не має пенсії, отримує якусь допомогу державну. Ну, це нереально вижити людині на таке. Чим зумовлене таке здорожчання, як підняття ціни на паливо та як воно вплине на гаманці українців, розповість економістка, незалежна фінансова радниця Марина Абрамович. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що ж спричинило таке ж збільшення цін на пальне? Ну, так як ви вже сказали, в першу чергу велику роль зіграло те, що можновладці трішки видозмінили податкову політику і дійсно підвищили ціни на акцизи. З чим це пов'язано? В країні війна, в бюджеті дірка, і чимось потрібно її поповнювати. Саме підакцизні товари є досить високорентабельними товарами, і вони суттєво впливають на наповнення державної казни. Тому це рішення дійсно є виправданим, і що ще важливо відмітити, як пояснюють самі політики прийняття цього закону, що це ще є певними нормами виконання умов Європейського Союзу щодо майбутнього нашого вступу до Європейського Союзу. Тобто наші ціни на пальне мають відповідати цінам європейським і поетапно на протязі 4 років ціни будуть підвищуватися. А як це вплине на економічну складову країни? Ну, звичайно, що в першу чергу зростуть логістичні витрати, які включаються в ціну майже всіх товарів, які транспортуються. Зростуть ціни на доставку, зросте вартість продуктів харчування і інших товарів. Але тут ще важливо зауважити такий момент, як енергетична ситуація, яка нас чекає восени. Тому що бізнес без електроенергії працює на генераторах. І вартість 1 кВт електроенергії з генераторів в 10 разів більше, ніж ту, яку купують підприємці у держави. Тому цей фактор також важливо враховувати. І навіть підвищення цін за рахунок збільшення акцизів і здорожчання пального може бути не таким суттєвим в порівнянні з тим, якщо перейдуть підприємці виробляти свої товари за рахунок застосування генераторних установок. А от якщо говорити про аграріїв, зараз продовжується сезон жнив. Чи вплине, можливо, здорожчання пального на збір врожаю?
Ну, липень найгарячіша, найактивніша пора жнив вже позаду, і зрозуміло, що тоді аграрії проводили жнива за рахунок закупівель ще попередніх, да? Якби здорожчання не вплинуло на урожай озимих. Але триває збір олійних культур – це соя, соняшник, ріпак. І вже з вересня, коли підвищаться ціни на пальне, можливо здорожчання кінцевої продукції для нас, споживачів. І варто зауважити, що ж все ж таки, закуповуючи пальне вже для осінньої посівної кампанії і для весняної, для весняно-польових робіт, аграрії будуть купувати вже за здорожченими цінами, тому що ці гроші йдуть вже з нових урожаїв. Ну, ви багато разів говорили про продукти, і чи відчують українці підняття цін саме і на продукти, ну і, можливо, на інші сфери життя? Скоріше всього, що так, але радує те, що це підвищення не буде одномоментне. Згідно закону, це буде відбуватися в кілька етапів. Ну, взагалі, аналітики прогнозують здорожчання цін в межах 1-2%. Так говорять про рівень інфляції, але зрозуміло, що реальна інфляція, вона, як правило, перевищує ті аналітичні прогнози. Тому здорожчає продукція, якщо говорити так сегментовано, то враховуючи фактор енергетичних ризиків, скоріше всього, більше зростуть в ціні, наприклад, там хліб і хлібобулочні продукти, тому що при їх виробництві застосовується електроенергія. Так само молочні продукти можуть підвищитися у ціні, тому що це холодильне обладнання, яке теж вимагає електричної енергії. Ну, овочі, як би логічно, не мають там суттєво зростати в ціні, тому що це просто збір і зберігання. Дякую вам, що завітали до нас і за таку цікаву і обґрунтовану інформацію. Дякую. А нашим глядачам нагадую, з нами була економістка, незалежна фінансова радниця Марина Абрамович.